будемо з Наталією Васильівною в тандемі, можна сказати, практично, дуетом, так? Правильно, так. Ну, хочу дійсно привернути увагу до хронічного кашлю. І хочеться запитати вас, а скажіть, будь ласка, чи всі лікарі, які тут присутні, мали багато дітей, у яких мати скаржилася на хронічний кашель у дитини? Часто ви стикаєтесь з цим питанням? Взагалі дуже часто. І можу сказати, це взагалі, що таке кашель? Кашель – це довільний або мимовільний, рефлекторний, поштовхоподібний, форсований гучний видих. Може виконувати як фізіологічну, так і патологічну роль. І можу сказати, що кашель – це перша за частотою причина звертання до лікаря взагалі. І в будь-якій країні, і в Америці, і в європейських країнах, і, звичайно, у нас таке ж. Стосовно оцінки кашлю, кашель – це складний рефлекторний захисний акт, який спрямований на видалення з дихальних шляхів стороннього тіла або того, що нагадує стороннє тіло, а саме патологічного матеріалу будь-якого, який абсорбований на слизовій оболонці бронхів або надлишка бронхіального секрету, тобто мокротиння для підтримки бронхіальної прохідності, тобто для забезпечення прохідності бронхів. Ви знаєте, що розрізняють кашель гострий, підгострий і хронічний тривалістю понад 8 тижнів. Розрізняють також деякий рецидивний кашель, коли просто повторні епізоди кашлю трапляються, які не пов'язані з гострою респіраторною вірусною інфекцією і триває довше, ніж 7-14 днів на епізод. Є багато зараз дітей, які проявляють психогенний кашель. Дитина, не усвідомлюючи того, намагається привернути до себе увагу, перш за все, батьків, коли з'являється у сім'ї друга дитина, і на цю маленьку дитину звертається уся увага дорослого населення сім'ї. Кашель припиняється в цьому разі у вісні або при зосередженні дитини на чомусь, тобто коли дитина відволікається. І особливо часто у нас буває, коли поствірусний кашель. Він починається одночасно з респіраторною вірусною інфекцією і триває понад 3 тижні. І це дуже часта причина. Поствірусний кашель. З точки зору його лікування, в нас є резолюція Ради експертів 2013 року, яка свідчить про те, що гострий бронхіт з частим малопродуктивним кашлем на тлі респіраторної вірусної інфекції, як правило, супроводжується прихованим бронхоспазмом через гіперреактивність бронхів, що посилює як виразність кашлю, так і зменшує його продуктивність і є провідним механізмом підтримання тривалого постінфекційного кашлю взагалі. Є підставою для формування стійкої обструкції дихальних шляхів в подальшому. І це є показом для формування, для використання комбінованих препаратів мукоактивного характеру, зокрема це комбінація гвайфенезину, бромгексину і сальбутамолу у маленьких дозах з перших днів початку гострого кашлю внаслідок вірусної інфекції. І ця комбінація препаратів, які притаманні як муколітична, так і бронходилатуюча дія, покращує продуктивність кашлю, запобігає розвитку гіперактивності бронхів і тривалого постінфекційного кашлю. Що стосується конкретики класифікації причин хронічного кашлю, то можу сказати, що дуже багато, як ви бачите, причин, які мають дійсно хронічний характер захворювання, це і хронічний бронхіт, і хронічне обструктивне захворювання легень, про що ми будемо вже частіше вже розмовляти, оскільки в 16 років ми маємо право поставити такий діагноз. Це бронхоектази, які теж мають право громадянства у дитячому віці. Це звичайна бронхіальна астма, окрім кашльового, наприклад, варіанту. Це туберкульоз, муковісцидоз і багато інших захворювань. Непродуктивний кашель – це кашльовий варіант бронхіальної астми. На жаль, мало хто діагностує цей варіант астми. І багато інших хвороб, в тому числі гастроезофагіальна рефлюксна хвороба,
хронічні запальні процеси в носоглотці, про що теж вже була мова, і особливо в тому разі, якщо це супроводжується синдромом постназального стікання. В наш час наші діти мають хронічні хвороби, які, на жаль, потрібно лікувати тривалим застосуванням інгібіторами ангіотензин-перетворюючого ферменту, бета-блокаторами, нестероїдними протизапальними препаратами з точки зору як аспірину, так і його аналогів. І це в нас багато стає інтерстиціальних захворювань, легень ми стикаємося в цьому плані в нашій лікарні. На жаль, це об'ємні процеси у середостійні і в тому числі психогенний кашель. Взагалі, педіатру потрібно знати 5 головних причин хронічного кашлю, так звані Big Five, 9 з 10 випадків хронічного кашлю у дітей. Серед них, подивіться, будь ласка, є у дорослих і у дітей різниця. У дітей на першому місці астма – 39%. Я нагадую вам, будь ласка, зупиніть на цьому увагу. Синдром постназального стікання друге місце посідає 23%. І гастроезофагіальна рефлюксна хвороба третє місце 15%. А у дорослих інакше на першому місці синдром постназального стікання, а астма на другому місці. Це дуже важливо. Ну і хочу сказати, що кашель при гастроезофагіальній рефлюксній хворобі викликається вагусним рефлексом. Це сухий кашель, посилюється після прийняття їжі, також при переході з горизонтального положення в вертикально і мінімально в нічний час. І я звертаю вашу увагу на те, що головною ознакою такого кашлю є неприємний запах з рота внаслідок високого підняття вмісту шлунку, який вже має такий гнильний характер. Мікро- і макроаспірацію жовчного вмісту. Бачите, скільки в нас є ретроградних забросів, закидів вмісту не тільки з шлунку, а й з дуодену. Психогенний кашель. Характерний сухий з металевим відтінком кашель, який спостерігається тільки в денний час, про що вже йшла мова. Відзначається достатньо висока регулярність і висока частота. 4-8 разів на хвилину – це особливість такого кашлю. Припиняється під час розмови і під час їжі, звичайно. І намагається до себе дитина привернути увагу. Як правило, з'являється як реакція на якусь стресову ситуацію. Кашель при синдромі постназального стікання. Характер кашлю – це теж сухий і теж переважно в нічний час та ранкові години. І є таке відчуття присутності секрету у самій глотці. Що ми можемо зробити? Які причини повинні виключити? Це хронічний ринік, в тому числі алергічний, вазомоторний і в тому числі медикаментозний. Носові поліпи, які в наш час стали частіше буває, якщо вони є, потрібно виключати муковісцидоз, оскільки діти з муковісцидозом у 25% хворих є такі проблеми. Хронічний синусит, про що вже була мова. Що стосується діагностики і верифікації діагнозу, то потрібно, звичайно, скеруватися до лор-спеціаліста і разом вирішувати цю проблему. З точки зору можливості впливу, то, звичайно, повинна бути пробна терапія ексювантібус. Перш за все, це антигістамінні препарати, які впливають на гістамінові рецептори першого типу. Це практично деконгестанти, це препарати монтелукасту і, можливо, інтраназальні глюкокортикостероїди, а можливо і пропіобромід, але в нас його на території України немає на фармацевтичному ринку. І нарешті, так званий алергічний кашель, його зараз дуже багато. Це кашель, який виникає нападоподібно у певному місці або в певний час, коли є контакт з причинним алергеном, і особливо у того хворого, який має обтяжений як індивідуальний, так і особливо сімейний анамнез з алергії. Він
Він часто супроводжує риніт, кон'юнктивіт, бронхоспазм або шкірні прояви алергії у самої дитини. Можу сказати, що, як правило, бувають позитивні результати алергологічного обстеження, хоча негативні результати не виключають алергічний генез кашлю. Чому? Тому що алергічний риніт може бути не тільки імуноглобулін і опосередкованим, може бути і інші алергічні реакції, в тому числі і клітинно-опосередковані та інші. Ну і можу сказати, що пробна терапія протиалергічними засобами часто суттєво полегшує стан хворого, і це нам також допомагає з точки зору підтвердження діагнозу або підозри на діагноз алергічний риніт. Що стосується конкретно алергічного риніту у дітей, я звертаю вашу особливу увагу на те, що хронічний кашель – найчастіший симптом алергічного риніту. Найчастіший. Або синуситу. І найчастіше це буває риносинусит, тому що у дітей маленьких особливо дуже близько все розташовано, і реакція слизової оболонки не тільки носа, а й дійсно при носових пазухах. Можу сказати, що при алергічному риніті теж має місце і суто внаслідок цього виникає кашель, це постназальне затікання слизу і подразнення рефлекторним чином як гортані, так і глотки. Ну, що стосується того, що в нас, окрім алергічного риніту, приводом для підозри на алергічний генез кашлю є і бронхіальна астма. І, на жаль, вона не виявляється в перші роки життя дитини, тому що вона ховається за таким звичним діагнозом, як обструктивний бронхіт. І діти з такими проявами, вони, звичайно, абсолютно чітко відрізняються від дітей старших років, тому що у дітей старшого дитинства бронхіальна астма має більше таких ознак, які характерні для дорослих. А от діти перших 3-4 років, вони нам демонструють типові спочатку епізоди повторного обструктивного бронхіту, який виникає не стільки за рахунок причинних алергенів, а частіше за все, як і всі діти цього віку, за рахунок вірусної інфекції, яке теж має дуже серйозний вплив з точки зору індукції алергенного, езонофільного і будь-якого запалення. Особливості кашльового варіанту астми – сухий або малопродуктивний кашель, частий, інтенсивний, порушує як денну активність, так і сон, і провокується не алергенами, а може провокуватися холодним повітрям, різкими запахами, гіпервентиляцією, особливо якщо дитина побігає і подихає швидко, респіраторним інфекціям, про що вже йшла мова, і часто буває резистентним до терапії бронхолітиками. Це дуже важливо. Але з точки зору діагностики кашльового варіанту астми дуже нам допомагає бронхопровокаційний тест з метахоліном чи гістаміном. І знов-таки підтверджує діагноз астми, але в легкій формі у кашльовому варіанті. Це пробна терапія протизапальними препаратами, контролюючи дії. Це перш за все препарати монтелюкасту або інгаляційними кортикостероїдами у низьких дозах впродовж 2-3 місяців. І це відображено практично в останніх документах міжнародного рівня. Це джіна методичні рекомендації. І ви бачите, на першому місці стоїть кашель, який характеризується з точки зору астматичних проявів, повторний або постійний непродуктивний кашель з посиленням вночі або у супроводі свистячих хрипів та утрудненим диханням. І кашель після фізичних вправ, кашель без симптомів застуди взагалі асоціюється з тим, що може мати пам'ять батьків, коли вони згадують, що ці ознаки були ще 2 роки тому, але на це не звертали увагу і лікувалися Бог знає якими препаратами, які, звичайно, не були ефективними. Ну і таким чином при наявності кашлю у дітей необхідно визначити,
етіологічний, патогенетичний фактор, якщо про це йде можливість таке зробити. Звичайно, хотілося б, щоб цей рівень був нозологічним, діагностично рівнем, мати, визначити характер кашлю, його тривалість та інтенсивність, вплив на якість життя пацієнта та його сім'ї. Ну і потрібно активно виявити, чи є бронхообструкція, хоча б маленька, або її немає. Ну і необхідність призначення тих медикаментозних засобів, про що вже йшла мова у доповіді Наталі Васильівні. Мається на увазі протикашльові препарати, чи потрібні вони в таких випадках відхаркування чи політичні, коли сухий кашель непродуктивний. Думаю, що при підозрі на генез хронічного сухого кашлю призначити пробну контролюючу терапію на термін не менше 3 місяців. Можу сказати, що в нас є певний діагностичний алгоритм при хронічному кашлі, але все ж таки остання наша позиція все ж таки призначити, щоб дитина не мучилася, призначити пробну терапію препаратами протизапальної дії на термін не менше 3 місяців. Іноді слід виключати інші стани. І подивіться, будь ласка, тут і папіломатоз гортані, і дисфагія різного характеру, і бронхостервохідна фістула і так далі. Тобто нам потрібний мультидисциплінарний підхід у разі хронічного кашлю. Ну і можу сказати, що цей мультидисциплінарний підхід – це є, звичайно, наш консиліум, в який входить дуже багато спеціалістів. Подивіться, будь ласка, інколи нам може бути потреба в дуже великій кількості, включаючи психоневролога, навіть кардіолога, онколога і навіть інфекціоніста. Ну і якщо у нас пошук причини хронічного кашлю не дав результату, слід спробувати лікувати кашель як бронхіальну астму. Не бійтеся цього. Або алергічний риніт. Доки не буде доведено зворотного. Оптимальний показник, який ми застосовуємо для того, щоб оцінити препарати, які ми призначаємо з пробною метою у дітей з алергічним ринітом, особливо тут мається на увазі препарати інгаляційних ендоназальних кортикостероїдів, це препарати мометазона фуроата, це, звичайно, терапевтичний індекс, і він має таке визначення, як відношення загального балу ефективності до загального балу побічних дій. І ви бачите, що для препарату мометазона фуроата, це препарат ленспрею, він найкращий. Ну, а з точки зору впливу як на алергічний риніт, так і на бронхіальну астму, в тому числі і кашльову, про що вже йдеться мова у чині 2018 року, то у нас є препарати Монтелукасту, з яких в даному випадку є препарат Глимонт. Препарат Глимонт дуже володіє найвищою, так сказати, ступенем як ефективності, так і безпеки, і він постійно перевіряється дуже такими важними організаціями, як FDA, американська організація по безпеці препаратів і продуктів харчування, і європейська також. Препарат має абсолютно повну ефективність і має, на відміну від брендового препарату, мінімальну кількість допоміжних речовин. Тому безпека навіть більша, ніж безпосередньо брендових препаратів. Ну і біоеквівалентність, ви бачите, випадають абсолютно повні такі характеристики обох препаратів. Що стосується антибактеріальної терапії, неускладнених респіраторних вірусних інфекцій, не призводить вона до раннього одужання, але вдвічі частіше сприяє бактеріальній суперінфекції. І це є правдою. І наостанок ускладнення тривалого кашлю. Подивіться, будь ласка, це не тільки прості нудота, блювання, розлади сну, дратівливість, розтягнення міжреберних м'язів, навіть крововиливи у склери. Я звертаю вашу увагу на аспірацію, на ателектази, на емфізему легеневу гіпертензію, на підвищення тиску в венах великого кола кровообігу. І наостанок
показати вам цю картину Арчимбольда, це середнє віччя, 16 сторіччя, в яких тут показана алегорія кашлю. Вірніше, алегорія ускладнень кашлю. От бачите, тут всі овочі і фрукти задіяні. І тут показана емфізема грудної клітки. От подивіться, будь ласка, так? Далі, ознаки підвищення тиску в малому кровообігу. Малиновий язик. Тут мається на увазі набряк повік, переповнення яревних вен і збільшені надключичні лімфовузли. Я дуже вдячна вам за увагу.